Уроді нацбезпеки та оборони операція «Дельта». Чиновники думають, як завадити поширенню нового небезпечного штаму коронавірусу. Владу лякає індійський штам, який щоденно косить людей в Індії та Росії. Про це говорили сьогодні на терміновому і закритому засіданні в РНБО. Небезпечний вірус вже в Україні. Медики виявили його в двох громадян Росії, які нещодавно прибули в Київ із Москви і нині перебувають на лікуванні в Олександрівській лікарні. РНБО тепер розглядає можливість обов'язкового ПЛР-тестування для людей, які прибувають із Російської Федерації, Білорусі, Великої Британії та Індії. За оцінками медиків, штам Дельта в понад півтора рази заразніший за Альфу, яку вперше виявили у Великій Британії. Дельта підвищує ризики шпиталізації і в півтора рази частіше призводить до реанімації хворих. Захиститись від нього можна лише завдяки вакцинуванню населення. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, цей різновид вірусу стає дедалі поширенішим у світі. І через жахливу епідеміологічну ситуацію в цих країнах в РНБО цілком серйозно розглядають питання закриття наших кордонів. Я не виключаю, що може з деякими країнами буду взагалі припинити на певний період часу сполучення. Це дуже небезпечно.